за даними угорської поліції, в результаті аварії постраждало щонайменше 29 осіб, з них 8 перебувають у важкому стані. Разом з тим, загроза життю, слава Богу, нікому немає. Наш консул одразу ж виїхав на місце події, надає всю необхідну допомогу. Їх всіх помістили в лікарні міста Будапешт відразу після ДТП. Попередньо відомо, що автобус їхав з Хмельницької області.